Коли кашель заважає, Брізард допомагає. Дональд Трамп повідомив про підготовку зустрічі з президентом Росії Путіним, проте не уточнив конкретної дати проведення такої зустрічі. Видання Reuters пише, що під час виступу перед губернаторами-республіканцями у своїй резиденції в Мар-а-Лаго у Флориді Трамп заявив, що Путін висловив бажання зустрітися і наразі триває підготовка до зустрічі. Новообраний президент США не назвав конкретної дати проведення переговорів, але підтвердив, що зустріч обговорюється. Президент Путін хоче зустрітись, він заявляв про це навіть публічно, і ми маємо покласти край цій війні, додав Трамп, маючи на увазі російсько-українську війну. Поразка України коштуватиме США набагато більше, ніж допомога. До такого висновку дійшов консервативний аналітичний центр. Результатами ділиться видання Bloomberg. Тамтешні експерти стверджують, що перемога Росії у війні потребувала б збільшення витрат Пентагону на понад 800 мільярдів доларів до 2029 року. В аналізі American Enterprise Institute говориться, що остаточний успіх вторгнення президента Владимира Путіна змінило б обличчя Європи і надихнуло б Росію погрожувати членам військового альянсу НАТО. Збільшення на 808 мільярдів доларів США, згідно зі звітом, знадобиться для того, аби США могли допомогти стримати, якщо необхідно, перемогти неядерну атаку Росії за межами України. Ця сума змінить поточний 5-річний план Міністерства оборони до 2029 року, адже там було закладено 4,4 трильйони доларів. Ну, а у такому випадку доведеться збільшити ці витрати до 5,2 трильйонів або приблизно на 165 мільярдів доларів щорічно більше, ніж планувалося на ці роки. Такий план значною мірою зосереджений на Азії. У звіті American Enterprise Institute, відомого своїми агресивними поглядами на оборону, зосереджено увагу на розрахунковому бюджеті Пентагону, необхідному у світі, де Росія перемагає Україну, і потенційному каскадному впливі на безпеку Америки, оскільки інші супротивники навчаються з перемоги Росії та відмови світу від підтримки України, повідомили в організації. Ми робимо висновок, що підтримка України в інтересах Америки з фінансової точки зору, йдеться в повідомленні. А загрози справді зростають, бо ж КНДР, наприклад, здобуває бойовий досвід в Україні для війни проти сусідів. Такі застереження висловила заступниця постійного представника США при ООН Дороті Камілла Ші, повідомляє видання Reuters. Північна Корея отримує значну вигоду від постачання російського військового обладнання, технологій і бойового досвіду, що робить її більш здатною до ведення війни проти своїх сусідів. Наразі Україна відбиває атаки північно-корейських військ, однак КНДР з таким розкладом становить більш потенційну загрозу для інших країн. Як відомо, обраний президент Дональд Трамп залишив відкритою можливість або збільшити допомогу Україні, або припинити її як варіанти, аби змусити Київ і Москву до врегулювання війни. Трамп, ймовірно, успадкує, так би мовити, понад 3 мільярди доларів коштів президентських повноважень, аби виділити військові запаси США для України, якщо його адміністрація вирішить цим скористатися. Однак він не дав жодних ознак того, що має намір просити Конгрес схвалити подальшу допомогу. Однак Трамп відклав свою передвиборчу обіцянку закінчити війну Росії проти України за 24 години і тепер дає на це кілька місяців, що партнери сприймають як ознаку підтримки Києва. Про це пише видання Financial Times. Два європейські чиновники розповіли журналістам, що, судячи з переговорів із командою Трампа останніми тижнями, там ще не вирішили, як завершити війну, і що підтримка України триватиме після інавгурації президента 20 січня. Уся команда Трампа одержима бажанням здаватися сильними, тому вони переглядають підхід до України, сказав один зі співрозмовників видання. У матеріалі йдеться також про те, що європейські лідери та офіційні особи доводять Трампу і його команді, що продовжувати підтримку України необхідно, аби зміцнити українські позиції на майбутніх переговорах і посадити Росію за стіл перемовин. Тим часом у четвер, 9 січня, у Німеччині відбулася зустріч у форматі «Рамштайн». Це вже 25-те зібрання контактної групи з питань оборони України на військовій авіабазі у Німеччині. Востаннє зустріч такого формату організовували ще наприкінці вересня. Основними темами 25-го засідання є потреба в ППО та робота українських оборонних коаліцій,
Наш президент Володимир Зеленський уточнив щодо важливих деталей, які обговорювали. Це, зокрема, ситуація на полі бою, роль дронів на цьому етапі війни і оборонні потреби України щодо БПЛА різних типів. Говорили і про посилення української протиповітряної оборони та перспективи надання додаткових систем протиповітряної оборони, зокрема у співпраці з іншими країнами. Глава держави також закликав до більшої кооперації напередодні інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа. Її, нагадаю, запланували на 20 січня. Очевидно, що нова глава починається для Європи буквально за 11 днів. Час, коли потрібно співпрацювати навіть більше, покладатися одне на одного більше і досягати більших результатів разом. Я бачу це як час можливостей. За майже 3 роки повномасштабної війни ми показали, що коли збираємося і працюємо разом, ніхто не є надто маленьким, щоб зробити реальний вплив на історію. Ми пройшли настільки довгий шлях, що було б дико зараз покинути м'яч, не продовжити працювати в рамках оборонних коаліцій, які ми створили, особливо враховуючи, що вони вже допомагають нам зростати. Президент також закликав усіх партнерів України, особливо США та ЄС, посилити санкції проти російської енергетики і зупинити тіньовий флот. Військовий бюджет Росії на 2025 рік перевищує торішній на 25%. Якщо ми хочемо зупинити вбивства, ми маємо перекрити Путіну грошові потоки. Путін почне думати про мир лише тоді, коли його найближче оточення скаже, що в нього закінчилися гроші, наголосив глава держави. Володимир Зеленський також зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Основну увагу вони під час розмови приділили посиленню протиповітряної оборони нашої держави і залученню країн НАТО до закупівлі українського озброєння за данською моделлю. Спільне завдання партнерів – забезпечити сильну позицію України для наближення справедливого і тривалого миру. Обговорили також те, як платформа Північно-Атлантичного альянсу може бути залучена для досягнення цієї мети, сказав президент. А вже після засідання Володимир Зеленський прибув в Італію. У президента України заплановані зустрічі з прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні та президентом Італії Серджо Матареллою. Обговорюватимуться теми оборонної підтримки України, міжнародної конференції з відновлення нашої держави, євроатлантичної інтеграції та співпраці у межах Великої Сімки щодо санкцій проти Російської Федерації. Російський диктатор Владимир Путін готував наступ на Запоріжжя, але відмовився від планів через підготовленість українських військ. Федоров зазначив, що рішення Путіна не атакувати Запоріжжя стало результатом високої готовності сил оборони. Далі цитую: «Я думаю, що Путін готувався та відмовився від наступу на Запоріжжя через те, що ми дуже добре підготувалися, і дякую за це військовим», наголосив голова обласної військової адміністрації. За його словами, наразі немає надзвичайної небезпеки для Запорізької лінії фронту, однак складно передбачити, що станеться через кілька місяців. Федоров пояснив, що українські сили активно будують багаторівневу оборону в області, яка охоплює не тільки лінію фронту, а й навколишні міста. Будуємо спільно з військовими багатоешелоновану оборону, яка охоплює не тільки рубежі оборони лінії фронту, а й кругову оборону – Оріхова, Гуляйполя, Комишувахи, Вільнянська, Запоріжжя з 3 лініями оборони. Пан Федоров також підкреслив, що на цьому етапі особлива увага приділяється створенню потужних фортифікаційних споруд для захисту Запорізької області. Ну, а я ж нагадаю, що Росія активізує мобілізацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомляють наші розвідники. З 1 жовтня по 31 грудня 2024-го у межах примусового призову на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей держава-агресорка Росія мобілізувала до своєї армії близько 300 осіб чоловічого населення. Окупаційні адміністрації активізували тиск з метою збільшення обсягів призову у поневолених громадах Херсонщини та Запорізької області. Вимагають від усіх чоловіків віком до 60 років ставати на так званий військовий облік. Тим, хто намагається уникнути участі у війні проти України, погрожують, зокрема, позбавленням заробітку та засобів для існування. Тим часом на окупованих територіях Луганської області згарбники заманюють чоловіче населення рубльовими одноразовими виплатами за підписання контракту. За життя мобілізованого для ведення м'ясних штурмів росіяни обіцяють 2,5 мільйони рублів. Активізація процесу примусової мобілізації на поневолених територіях України
засвідчує посилення московицького терору в окупації та показує чергове порушення Росією міжнародного права. Далі до загальної ситуації на фронті переходимо. Загалом упродовж доби зафіксовано 161 бойове зіткнення. Ворог завдавав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням 3 ракет, а також 56 авіаударів, скинувши 76 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 6 тисяч обстрілів, з них 200 із реактивних систем залпового вогню і задіяв для ураження 2408 дронів камікадзе. На Харківському напрямку українські війська відбили 2 атаки ворога у районах Стариці та Вовчанська. На Куп'янському минулої доби відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії неподалік Западного, Кучерівки, Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів, намагався просунутися уперед поблизу Зеленого Гаю, Борівської Андріївки, Копанки, Твердохлібового, Макіївки, Греківки та Іванівки. На Сіверському напрямку ворог 1 раз атакував позиції українських захисників у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському зафіксовано 7 боєзіткнень у районах населених пунктів Часів Яр та Ступочки. На Турецькому напрямку ворог здійснив 12 атак неподалік Турецька безпосередньо, а також Білої гори та Щербинівки. На Покровському українські захисники зупинили понад 4 десятки штурмових і наступальних дій агресора у районах населених пунктів Баранівка, Миролюбівка, Сухий Яр, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Зелене, Звірове, Новий Труд, Покровськ, Котлине, Успенівка, Нововасилівка, Новоандріївка та Новоєлизаветівка. Бачимо, скільки населених пунктів щодня страждають від російських окупантів. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 29 атак на позиції наших військ поблизу Срібного, Андріївки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку ворог здійснив понад 10 наступальних дій на позиції українських підрозділів у районах населених пунктів Янтарне, Времівка, Костянтинопіль та Розлив. На Придніпровському російські загарбники без успіху тричі намагалися штурмувати позиції українських підрозділів, а в операційній зоні на Курщині тим часом підрозділи Сил оборони України за добу відбили 25 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 19 авіаційних ударів із застосуванням 31 керованої бомби, а також здійснив 469 артилерійських обстрілів, у тому числі 19 із реактивних систем залпового вогню. Загалом наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу та техніки, 2 засоби протиповітряної оборони, пункт управління, а також 1 пункт управління БПЛА російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1830 осіб. Також українські воїни знешкодили 10 танків, 32 бойові броньовані машини, 24 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони, 71 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 86 одиниць автомобільної та 3 одиниці спеціальної техніки окупантів. Детальніше повертаємося до того, що дії важать більше, ніж будь-які слова. І я б хотіла, аби ми з вами обговорили допис Святослава Паламаря. Це військовослужбовець, підполковник, заступник командира полку Азов Нацгвардії Україна з позивним «Калина». І от напередодні він написав дуже важливі слова стосовно рекрутингової кампанії до українських сил оборони. Він говорить про те, що креатив ніколи не змусить ризикнути життям, і підсумував низку тих важливих деталей, які нам усім потрібно усвідомити про рекрутинг. Він говорить про те, що рекрутинг в Азові існує уже понад 7 років, зосереджуючи увагу на чесності і простоті, без зайвих маркетингових прийомів. Ну а нову рекламну кампанію зробили без картинок і спецефектів, наголошуючи на важливості дій, а не слоганів. Я гадаю, такі постери ви могли б бачити на вулицях українських міст, там, де пише про те, що важливі дії, а не фото на банері. Ось так воно виглядає. Наша країна балансує на межі виживання. Наші побратими потребують ротації, а фронту необхідне підкріплення. Час відкинути маркетингові хитрощі. Ми могли б показати героїчні фото наших бійців, могли б написати зворушливий текст про те,
як важливо боронити країну. Могли б зняти епічне відео про те, як виглядає війна, але зараз час змінився, підкреслює Святослав Калина-Паламар. У новій рекламній кампанії ми прибрали все зайве і залишили лише текст, без картинок, без спецефектів, ну і без зайвого пафосу. Не шукайте тут прихованих меседжів, політики чи знецінення рекламних кампаній інших підрозділів. Ми усі зараз робимо одну справу. Просто кожен шукає свій шлях достукатися до сердець українців. Наш шлях, пише він, це чесність і простота. Бо жодні креативи не змусять людину ризикнути життям. Це рішення може прийти лише зсередини. Військові втомилися воювати і паралельно думати, як переконати співгромадян захищати власну землю. Військові не мають просити про допомогу, не мають вигадувати креативів, аби достукатися до сумління, не мають змагатися за увагу з рекламою кави чи нового телешоу. Тому ми просто нагадуємо, підкреслює друг Калина, важливі дії, а не слогани. Дії, а не слова. Дії, а не, знаєте, щось інше. І ці дії для нашої країни зараз залишаються найважливішими у житті. Це українські оборонці, які продовжують обороняти країну від ворога. Це тил, який продовжує допомагати українським силам оборони. Робив це у 22-му, в 23-му. Робитиме це у 25-му році, в 24-му теж ні, я його геть ненароком пропустила. Це допомога, підтримка українських сил оборони. Це також, знаєте, боротьба з дезінформацією не лише на державному, а й на локальному, на особистому рівні, коли ми не довіряємо всій інформації, яку споживаємо із соцмереж, зокрема, із соцмереж, які використовують, знаєте, такі короткі меседжі, які потім вриваються в голову, змушують міркувати над тим, чи правдивими були тези до того. Ні, ми завжди з вами перевіряємо офіційну інформацію, тому що ворог намагається давити не лише у конвенційному, тобто у військовому плані, він намагається діяти гібридно. Це також різні кампанії з ІПСО, які націлені на наш настрій, на наш дух, на допомогу українським силам оборони. Тож не дамо ворогу зламати нас ось таким чином. І бачите, українські сили оборони продовжують обороняти нашу країну від ворога. Попри усі оці, ми з вами минулої години достатньо багато про це говорили, попри усі там прогнози чи тези, які пише міжнародна преса, попри всі слова, які висловлюють міжнародні політики на отій інтернаціональній арені, тому що до них це насправді теж пасує. Важливими залишаються дії, а не слова. Від українських партнерів очікуємо дій, а не слів, перш за все, бо пам'ятаємо, що Україна бореться не лише за свою свободу і не лише за свою країну. Україна бореться проти зла, яке має шанси розповстися світом туди, куди зможе дотягнути свої щупальця. Поки що не може це зробити до країн Європейського Союзу, до країн оборонного альянсу, але, знаєте, трохи дивно жити у світі, де щодня лунають повітряні тривоги, де щодня українці під загрозою, а світ міркує над тим, чи варто продовжувати допомагати Україні чи ні. Ну, але, знаєте, це така філософська тема. Україна отримала перші 3 мільярди євро у рамках кредиту Великої Сімки на 50 мільярдів доларів. Важлива новина, про яку повідомляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Заяву, відповідно, вона зробила у своєму профілі у соцмережі Twitter. Далі зацитують це повідомлення. Через майже 3 роки загарбницької війни з боку Росії Україна може продовжувати розраховувати на своїх друзів і партнерів. Сьогодні ми передаємо 3 мільярди євро в Україну. Це перший платіж ЄС за кредитом Великої Сімки. Дати Україні фінансову силу продовжувати боротьбу за свою свободу і перемогти, підсумовує. Вона важлива загалом подія для нас, важливий день, тому що я нагадаю, що за ось російські заморожені активи, так, за те, аби використати їх на користь Україні, велися величезні дискусії. Спершу побоювалися наші партнери такого рішення. Ну, от зараз бачимо, що вдається його потрохи втілювати у життя. Загальна сума, яку Євросоюз надасть у рамках кредиту Групи 7, я нагадаю, це близько 18 мільярдів євро. Денис Шмигаль, український прем'єр-міністр, вже висловив подяку Євросоюзу, загалом Великій Сімці, за таку новину і за ці кошти. Далі зацитую українського прем'єра.
від імені України висловлює щиру подяку президентці за надання першого траншу розміром 3 мільярди євро у рамках виняткового пакета макрофінансової допомоги на 18 мільярдів євро. Ця допомога, яка є частиною ініціативи від Великої Сімки і фінансується за рахунок заморожених російських активів, є свідченням непохитної підтримки Євросоюзу у протистоянні російської агресії, забезпеченні макроекономічної стабільності і відновленні критичної інфраструктури. Разом ми відстоюємо справедливість і змінюємо стійкість України та Європи, підсумовує він. Важлива новина – ці кошти нашій країні потрібні. Я нагадаю, що Велика Сімка от саме у 2024 році погодила спільне надання Україні позики на 50 мільярдів доларів за рахунок активів Російської Федерації. Кошти надаватимуть формально як кредит, але їх будуть погашати за рахунок доходів від заморожених російських активів. Фінансування для нашої країни, зокрема і підтримка економіки, залишається дуже і дуже важливим. На завершення нашої етерної години ми з вами коротко, але невдало підсумовуємо ще один важливий збір, про який цієї години ще не говорили. Це допомога спецпідрозділу «Кракен», який належить до Головного управління розвідки. І ці бійці зараз потребують вантажівки з краном для того, аби перевозити важкі бетонні блоки для побудови укріплень, ну і також вантажити боєкомплект. Це обладнання їм потрібне на Запорізькому напрямку. Ми знаємо з вами, наскільки ось ці укріплення залишаються важливими для того, аби берегти українських військових, українських цивільних і українські міста і села, для того, аби, знаєте, росіяни не могли туди дорватися. Дуже і дуже важлива робота, і хочемо трохи бійцям, розвідникам її полегшити. Загалом уся сума 998 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 99% від цієї суми. Менше 1% залишається станом на зараз. Якщо у вас є така можливість, приєднуйтеся, будь ласка, до збору. Дякую вам за кожен ваш внесок. Дякую вам за те, що продовжуєте допомагати українським силам оборони. Приєднатися ви можете за QR-кодом або посиланням, які бачите на екрані. Там також є звіти за збори, які з вашою допомогою нам вдалося закривати і бійцям усе необхідне відправляти.